Троє людей померли від грипу на Запоріжжі протягом цього тижня. Життя ще двох небезпечний вірус забрав напередодні. Чому не вдалося врятувати хворих та як уберегтися від недуги, з'ясовував Сергій Бордюжа. Перші дві тижні – це була катастрофа. У Запоріжжі на ГРВІ, за офіційними даними медики, хворіють щонайменше 70 тисяч жителів. Із них 2 тисячі – госпіталізовані з ускладненнями. Із усіх недужих у 300 діагностували грип. Переважно в тих, хто не мав щеплення. Треба вакцинуватися за 2-3 тижні до епідемії, для того, щоб сформувався імунітет. Зараз біжати вакцинуватися – ну, нет смисла. За останній тиждень грип забрав життя двох пенсіонерок та одного підлітка – дівчинки 15 років, яка жила в Якимівському районі. Стосовно жінок, вірусологічні дослідження були проведені ще при житті. У них був визначений грип А. Стосовно дитини, так як не зверталися за медичною допомогою, не обстежувалися при житті. Наразі тривають вірусологічні дослідження. Епідемічний поріг в області перевищено на 30%. Ситуація напружена, кажуть фахівці. Уже другий тиждень усі школи на карантині. Лично я недовольна, тому що я сподівалася, що цього не буде, тому що будь-яке, як кажуть, ущільнення програми, воно за собою веде наслідки. Ну, звісно, ми все це преодолеємо, звісно, це ж не перший рік, коли така практика. Обмежили в регіоні і проведення масових заходів. Утім, дитячі садки працюють. Щоправда, під посиленим контролем медиків. Якщо є якісь симптоми, видимі, або в анамнезі, або є відклонення в температурі, тоді дитина в дошкільне учреждение не допускається. Чи триватимуть протиепідемічні заходи і карантин у школах і наступного тижня – невідомо. В санітарній службі кажуть, усе залежатиме від кількості хворих. А ще додають, за 20 років їхньої практики від грипу помирали лише нещеплені пацієнти. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя.